Слава Україні! Героям слава! З нами команда ВВК. Перший тур світової ліги. Виграли 7-0. Вітаємо з перемогою. Які емоції після матчу? Игра удавалась за счет, не знаю, чего, возможно, соперники были слабые, мы просто подготовились очень хорошо. Мы к этому турниру готовились. Ну вот результат, собственно. Ну що, вітаю з перемогою, бажаю успіхів, мирного неба. Дякую.